Ми знаходимося з вами в поліклініці, одній з поліклінік Шевченківського району. Тільки що відбулося дійство, я обрав сімейного лікаря і відповідним чином ми підписали з двох сторін декларацію про те, що я вибираю цього сімейного лікаря і в подальшому буду обслуговуватися у нього. Це відбувається в рамках реформування медичної галузі в Україні. Ми говоримо зараз про первинну ланку, про сімейного лікаря. І з 1 квітня в нас розпочалася відповідна кампанія в частині підписання декларацій між мешканцями міста Києва і між сімейними лікарями, педіатрами, терапевтами, відповідно, кому який лікар більше до вподоби. Я запевняю в тому, що вся система первинної медицини в місті Києві готова до заключення відповідних декларацій. Ви мали змогу подивитися тільки що вживу, як це відбувається. Для цього потрібно 5-7 хвилин, вибравши в лікаря, записавшись будь-яким способом, чи в електронному вигляді, чи по телефону, чи безпосередньо в реєстратурі, можна попасти в визначений час, 5-7 хвилин, і підписати відповідну декларацію. Крім того, в усіх поліклініках, у всіх поліклінічних закладах знаходиться такого роду інформація. Вона є для кожної поліклініки, для кожного району різною, де написано, де, коли, що, як потрібно робити для того, щоб обрати свого сімейного лікаря. Крім того, зовнішня реклама, я сподіваюся, ви її бачили. На сьогодні, на ранок, у місті вже було зареєстровано близько 10 тисяч декларацій між пацієнтом і між сімейними лікарями. Те, що задекларовано Міністерством охорони здоров'я, це 1 липня 2018 року, до цього часу мають бути підписані всі декларації. Я думаю, що це буде, швидше за все, не кінцевий термін, а якийсь проміжковий, але разом з тим, я наголошую про те, що ми маємо бути свідомими і відповідальними, і до того лікаря, яким ми хочемо записатися, ми маємо записатися. Я вас всіх запрошую визначитися з своїм сімейним лікарем, і, відповідно, заключити декларацію для того, щоб система працювала правильно і без болю.